Створити прихисток для матері та дитини, що опинились у складних життєвих обставинах. Таку ідею хочуть втілити в життя волонтери благодійної організації «Час добра та милосердя». Голова центру Валерія Кушніренко каже, потреба зробити такий притулок з'явилась давно. Адже часто трапляються ситуації, коли молода мама після пологів опиняється на вулиці. На даний момент у нас є дві мами. От, наприклад, одна мама, ми їй допомагаємо орендувати квартиру, тому що на сьомому місяці вагітності вона просто опинилася посеред вулиці, не було куди йти, ну, відповідно, ні роботу вона не може знайти. Вона до нас звернулася, і ми їй зараз вже дитинці 9 місяців, і ми, получається, ну, орендуємо їй квартиру. І з часом поступають дзвінки, поступають повідомлення, що або це якась життєва ситуація складна, або є насильство. І, власне, мама не має куди йти з дитиною. Зараз у планах волонтерів знайти будинок, де б вони могли облаштувати приміщення з усіма умовами для мами та дитини. За тимчасову оренду потрібно віддати близько 600 доларів на місяць. Наразі, кажуть благодійні організації «Час добра та милосердя», зібраних коштів вистачить на 8 тижнів, аби облаштувати 5 кімнат. Мінімум 5 кімнат. В кімнаті хоча б помістити дві мами з дітьми. Ну, якщо це буде мама, наприклад, одна з трьома дітьми, тоді, відповідно, вона буде сама займати кімнату. Але це має бути не менше, ніж 5 кімнат і плюс одна кімната для, скажімо така, карантинного плану, тобто коли мама поступає, доки вона не пройде медогляду, доки вона, ну, що все добре, вона не може знаходитись в контакті з іншими мамами. Та навіть орендувати будинок, розповідають автори ідеї, виявилося важко. Кажуть, люди, дізнавшись про наміри, просто бояться здавати своє помешкання в оренду. Вже виникла така ситуація, коли була на оренду, здавався будинок, я подзвонила туди, жінка оголосила, що так, він вільний. Але коли почула, для яких цілей потрібно нам будинок, вона тут же змінила свою думку і сказала, що вона вже пообіцяла людям будинок. Тобто не кожна людина ще захоче віддати свою власність от під таку оренду. Тобто люди бояться цього. Для того, аби подібний заклад міг функціонувати, потрібна допомога меценатів та небайдужих людей. Надати фінансову підтримку можна на сторінці «Час добра та милосердя» у Фейсбуці. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.